У цьому відео ми обговоримо випадки, коли точно переказ на картку буде легальним і за нього 100% не зможуть оштрафувати. Якщо вам ця тема цікава, обов'язково додивляйтесь ролик до кінця, буде цікаво. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Всі вже дуже добре знають, що станом на зараз дуже багато проблем із фінансовим моніторингом. Він все більше поширює свій контроль, багато переказів блокують. Наприклад, нещодавно Приватбанк дозволив отримувати на приватні карточки тільки до 100 переказів, і що далі фінансовий моніторинг тим більше посилює свій контроль. Зокрема, на днях Державна служба з фінансового моніторингу відзвітувала, що всього за 9 місяців 2021 року вона зібрала з банків і інших суб'єктів фінансового моніторингу інформацію і передала 933 справи в правоохоронні органи. Зокрема, серед цих справ є також справи із відмивання коштів. Тобто зовсім швидко, скоріш за все, ми вже побачимо не тільки такі наслідки, що суб'єкти фінансового моніторингу, наприклад, банки чи Нова пошта, блокує підприємців, а вже й крім того, розпочнуться, скоріш за все, справи, де будуть з таких підприємців, які не були зареєстровані, намагатися стягувати податки. Як ви вже, напевно, знаєте, головна ціль фінансового моніторингу – це розкрити прозорість транзакції. Якщо вона не прозора, то, відповідно, її не пропускати. Зокрема, у мене вже на моєму YouTube-каналі є десятки відео про фінансовий моніторинг, який я відокремив у окремий плейлист. Якщо вам цікаво дізнатися більше про фінансовий моніторинг, залишу посилання на цей плейлист в підкасті до цього ролику, обов'язково його перегляньте, впевнений, він буде для вас корисним. Проте, давайте будемо реалістами, всі завжди хочуть почути альтернативну думку та дізнатися, а як так обходити хитро цей фінансовий моніторинг, щоб проводити сотні тисяч гривень і не мати ніяких проблем. Ну, давайте будемо в першу чергу реалістами, якоїсь такої чарівної пігулки, яка вам дасть можливість отримувати сотні тисяч гривень і не попасти під фінансовий моніторинг, скоріш за все, немає. Але, звичайно, що є певні платежі, які точно передбачені законодавством і за які точно не можуть стягнути податки. Всі ті платежі, за які не можуть стягнути податки, мусять мати якесь призначення. В цьому відео ми з вами обговоримо поворотну фінансову допомогу, подарунки, допомогу родичам, повернення боргу, благодійну допомогу та донати. Почнемо із обговорення подарунків. У статті 165 Податкового кодексу України вказано, що подарунки не оподатковуються у тому випадку, якщо вони дешевші, ніж 25% від мінімальної заробітної плати в конкретному році. Причому податковий кодекс деталізує, що розрахунок йде у форматі місяця. Тобто, якщо протягом місяця отримано подарунок, який дешевше, ніж 25% мінімальної заробітної плати, то за це не потрібно платити ніяких податків. Наприклад, у 2021 році 25% мінімальної заробітної плати – це 1500 гривень, а на 2022 рік планується, що це буде 1625 гривень, якщо суттєво не змінять розмір мінімальної заробітної плати. Але давайте представимо собі ситуацію, що вам на карточку прийшло 50 переказів з призначенням платежу «Подарунок» від різних людей. Чи будуть такі платежі оподатковуватися? Насправді, я глибоко переконаний, що якщо зіслатися на цю норму Податкового кодексу України і надати банку пояснення, банк, скоріш за все, без проблем пропустить такі платежі. Проте, якщо ви зіштовхнетеся із податківцями, тоді в них буде, як завжди, фіскальна позиція. Що це означає? Для них буде виглядати так, що є 1500 гривень, незалежно від того, скільки вам людей подарило подарунків, всі разом подарунки протягом місяця мають бути 1500 гривень. Відповідно, на всі подарунки, які дорожчі, ніж 1500 гривень, податківці будуть стягувати 5% податок на дохід та 1,5% військовий збір. Зверніть увагу, кажу саме 5%, а не 18%, тому що подарунки оподатковуються за пільговою ставкою оподаткування. І це, до речі, теж може бути як один із таких превентивних заходів, якщо навіть стануться проблеми з подарунками, все одно ці проблеми будуть коштувати дешевше, бо встановлена пільгова ставка податку. Також досить часто
наприклад, з-за кордону родичі або навіть родичі всередині держави надають матеріальну допомогу членам своєї родини. Згідно сімейного та податкового законодавства, гроші, активи, майно, яке передається між родичами першого та другого рівня спорідненості, взагалі не оподатковується. Наприклад, у статті 180 Сімейного кодексу України пише, що батьки зобов'язані отримувати дітей, а у статті 265 Податкового кодексу України пише, що бабуся та дідусь зобов'язані отримувати онуків. Наприклад, якщо бабуся скинула кошти на карточку внучці, то ці кошти не оподатковуються. Якщо син із-за кордону скинув кошти матері, ці кошти теж не оподатковуються. Досить часто мене, наприклад, питають таке питання. От в мене є син, який знаходиться за кордоном, він мені скинув досить солідну суму коштів на територію України, і за ці кошти я купила квартиру. Чи маю я за ці кошти платити якісь податки? Стаття 202 Сімейного кодексу України передбачає, що кошти, які надають діти батькам, не оподатковуються по тій причині, що діти зобов'язані утримувати своїх батьків, якщо вони потребують матеріальної допомоги. Звичайно, це стосується саме повнолітніх дітей. Але тут виникає вже і зовсім інше питання. Наприклад, мені дав кум $200 до зарплати. Я, получається, з $200 маю заплатити податок, тому що кум, він ж не є родичем. Насправді, тут все теж не так просто. Справа в тому, що в Податковому кодексі України є така штука, як поворотна матеріальна допомога. Суть цієї поворотної матеріальної допомоги полягає в тому, що якщо одна особа дала певну суму без відсотків іншій особі, і ця допомога поворотна буде повернута протягом 12 календарних місяців, то такі кошти взагалі не оподатковуються. Відповідно, якщо вам прийшов переказ з призначенням платежу повернення поворотної матеріальної допомоги, можна не переживати, ці кошти навряд чи зможуть оподаткувати. Так само, до речі, і історія з розписками. Якщо вам з призначенням платежу кошти прийшли повернення боргу, ці кошти теж неможливо оподаткувати. Цікавим також є питання донатів та надання допомоги, наприклад, в інтернеті. Досить часто можна зустріти, коли залишають номер карточки або є якісь сервіси для отримання донату, як оподатковувати ці кошти. Наприклад, зараз Приватбанк благодійникам в цьому плані допомагає. Якщо ви дійсно займаєтесь благодійністю і готові підтвердити свій благодійний проєкт, ви можете за спеціальним порядком зареєструвати свою карточку в Приватбанку, і на цю карточку без проблем будуть пропускати великі суми коштів, оскільки вони підуть на благодійність. Але насправді, якщо ви отримуєте допомогу, наприклад, як блогер в інтернеті отримує донати або щось наподобі цього, то згідно українського законодавства такі кошти мають оподатковуватися. Наприклад, це можна оподаткувати як ФОП. Звичайно, можна також отримувати якісь кошти і не оподатковувати, але це дозволено тільки благодійним фондам, які правильно зареєстровані, отримали статус юридичної особи і мають статус неприбуткової організації. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися із всіма нюансами, коли можна точно не платити податки за перекази на карту. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних роликах, а попереду багато цікавого.